Вітаю, ви дивитесь новини на 11-му телеканалі. Далі про усе найважливіше за день. Також з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І у випуску говоритимемо про таке. З руйнуваннями, але без жертв. Росіяни вкотре гатили по житлових кварталах Нікополя. Патріотизм чи вандалізм? У Дніпрі скандал навколо утеплення для будинка в кольорах національного прапора. Великодній кошик. Скільки він коштуватиме цьогоріч? Виставка унікального 11-річного художника відкрилась у Дніпрі. Хлопчика називають українським Пікассо. Розбещував рідних доньок. Випуск починаємо з екстреної новини. У Дніпрі затримано священика-педофіла. Після смерті дружини він упродовж тривалого часу вчиняв розпусні дії над двома своїми дітьми. Дівчатам 13 та 15 років. Про насилля батька вони розповіли старшому брату. Той одразу повідомив до поліції. Збочинця в рясі затримано. Найближчим часом йому обиратимуть запобіжний захід. Священнослужитель належить до одного із храмів Української православної церкви Московського патріархату. Ранкова автотроща на Слобожанському проспекті. Близько 8 ранку одна з автівок знесла огорожу, врізалась у відбійник і вилетіла на іншу смугу руху. Від вулиці Калинової і до самого місця аварії біля наземного переходу утворилася тягнучка. Обставини пригоди нині з'ясовують слідчі. Постраждалих немає. На водія легковика склали адмінпротокол за порушення правил дорожнього руху. «164 замінованих школи. У Дніпрі активувалися кібертерористи. Листи з погрозами надіслали на електронні скриньки міських закладів освіти. Усі будівлі оглянули поліцейські, проте жодних вибухових предметів не знайшли. Інформація про мінування виявилась хибною». Сморід, сміття та бруд. З неблагонадійної родини на Криворіжжі соціальні служби вилучили трьох неповнолітніх дітей. В помешканні виявили тотальну антисанітарію. Жодних засобів гігієни не знайшли. У будинку не виявилось навіть їжі. Через таке недбальство у матері дітей вирішили забрати. Зараз малеча у лікарні. У них діагностували паразитарне захворювання. На саму ж жінку чекатиме суд. Без ворожих атак, але з тривогами минула доба на Дніпропетровщині. Утім, вчора надвечір окупанти з важкої артилерії вкотре вдарили по житловим кварталам Нікополя. Пошкоджено 14 приватних будинків та 15 сільськогосподарських споруд. Зруйнували також магазин та декілька автівок. Через обстріл у місті обірвані лінії електропередач та понівечений газопровід. Аби відновити їхню роботу, на місцях працюють фахівці. Поранених та загиблих немає. Ворог продовжує штурмувати Бахмут. Тривають вуличні бої. ЗСУ збили російський гелікоптер вартістю у 16 мільйонів доларів. Експериментальна зброя проти іранських дронів. Її Україна отримає від США. Та гвардія наступу формує резервні підрозділи. Все, чим Україна жила сьогодні, у нашому дайджесті. Ворог намагається взяти під повний контроль Бахмут. Штурм міста продовжується. Запекла боротьба триває, переважно це вуличні бої. Сьогодні вранці вагнерівці зайняли декілька будинків в центрі. Натомість наші воїни відкинули ворога з околиць. Про оточення не йдеться. Окупанти продовжують активно діяти на Лиманському та Куп'янському напрямках. 400 разів за минулу добу обстріляли позиції українських військових. На цій ділянці фронту відбулось 5 боєзіткнень. Нашим захисникам вдалося збити російський гелікоптер нового покоління К-52. Його вартість близько 16 мільйонів доларів. К-52 збили
зенітники 10-ї бригади. І що символічно, якраз під час візиту нашого президента до Польщі вони збили його переносним зенітно-ракетним комплексом «Перун» польського виробництва. В яких саме умовах доводиться нашим хлопцям боронити країну, можна побачити на відео, яке вони періодично викладають по коліно в воді та багнюці. Те, що зараз відбувається в окопах. Та я не можу ногу витащити, я медленно буду. Українське небо вже захищають американські системи протиповітряної оборони. Зенітно-ракетні комплекси «Евенджер» на бойовому чергуванні на півночі країни. Вони здатні забезпечити мобільну протиповітряну оборону малої дальності для об'єктів цивільної інфраструктури, підрозділів сектору безпеки та оборони від крилатих ракет, дронів, літаків та гелікоптерів на малих висотах. Поки ми виїжджаємо з базового табору або з районного очікування на позицію, нам часу вистачає для того, щоб повністю привести комплекс у бойову роботу. Локаційна станція, вона пасивного типу. Так. Ну і відповідно немає можливості ворогу виявити цю ціль. Вистрілив і забув. А ще США передадуть Україні експериментальну зброю проти іранських безпілотників. Це сучасні технології, які перешкоджають функціонуванню дронів, знищують їх або захоплюють. Ця зброя має високоенергетичні лазери. І триває набор добровольців до гвардії наступу. Вже сформовані 8 бригад, які готові до штурмових заходів для деокупації українських територій. Нині формують резервні підрозділи. Ми маємо ще достатньо багато заповнених вже анкет і заявок на службу в гвардії наступу. Тому ми вирішили продовжити формування наших резервних підрозділів для того, щоб за кілька місяців цих добровольців ми могли добре навчити, ми могли їх екіпірувати, озброїти для того, щоб вони в подальшому також залучалися до штурмових заходів. Катерина Кравченко, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу. Затримали фанатів руського миру і заблокували ворожу агітацію. Співробітники СБУ затримали 3 мешканців Дніпропетровщини. 2 чоловіків з Кам'янського та Жовтих Вод через власні акаунти у забороненій соціальній мережі закликали до співпраці з окупантами. А житель Нікополя систематично виправдовував збройну агресію РФ проти України. Патріотизм чи вандалізм? У Дніпрі на вулиці Семафорні жителі розмальовують будинки у кольори українського прапора. Днями у соцмережах розгорілася ціла дискусія. Одні підтримують такі рішення, інші ж пояснюють. Не можна так поплюжити державні символи. Хто правий? Думки за та проти вислухала наша Айміна Арнаут. На сірій будівлі полотно у кольорах наближених до українського прапора. Так, після утеплення зараз виглядає фасад багатоповерхівки на вулиці Семафорній. Власник цієї квартири – військовий. У такий спосіб хотів висловити патріотизм. Про це він написав у соцмережі. Я не бачу нічого ганебного та потворного, якщо фасад будинку буде прикрашати наш улюблений прапор України, за який ми з побратимами кладемо своє життя та здоров'я. На будинку неподалік теж бачимо патріотичний фасад. Сусіди таку ініціативу підтримують. Не запрещають же, ні. Якщо б запретили, щоб одним цвітом. А так, посмотрите, той такий цвіт, той такий, той зелений, той синій, той жовтий, отакий. Ну що? Якщо воно наближає перемогу, то нехай буде. Нам, скоріше, перемога була. От. І ми все за. Не погоджується із більшістю Валентина Іванівна. Жінка розповідає, понад 40 років працювала конструктором, тож точно знає, що будинки мають бути однотипними. Воно повинно якось із самою конструкцією, все це зв'язано було. А так от, ну ще так, знаєте, жовтий там такий якийсь, ну хай. Ну, а цей навіть я його не бачила, він такий яркий. Також думки і головний художник Дніпра. На це, каже, має кілька аргументів. Перше, будівлі справді не повинні виділятися з-поміж інших. Це псує загальний вигляд міста. Та є й друга причина. Це не гарно, тому що через півроку, рік, ці кольори ще будуть гіршими. Це буде якось забруднено. І ніхто це не буде перефарбовувати, ніхто це не буде мити. Це вкрай важливо, щоб державна символіка не була
спаплюжена. Головний художник міста пропонує альтернативу. Аби проявити патріотизм, можна вивішувати з вікон українські прапори. За ними буде простіше доглядати. Аміна Арнаут, Євген Дрозд, новини 11 каналу. Великі колеса та відмінна прохідність. Позашляховик для наших захисників придбали у Кам'янському. Автівка поїде на передову до військової частини, де несе службу один з місцевих мешканців. Також кам'янчани зібрали смаколики та речі, які зігріють наших захисників. Ми вручаємо черговий автомобіль для наших військових, які будуть виконувати бойові завдання на Луганському напрямку. Вручаємо військовій частині, в якій служить працівник нашого департаменту земельних ресурсів та комунальної власності. Дмитро, я бажаю вам успіху, бажаю, щоб він вам надійно служив. Дані автомобілі нам допомагають максимально близько підвозити наших хлопців до позиції, щоб вони якнайменше йшли пішки через усю цю багнюку. І додатково це як евакотранспорт. Українці активно готуються до Великодня. Попри війну та шалені ціни на продукти, люди буквально штурмують магазини та ринки. Збирають традиційний святковий кошик. Скільки він коштуватиме цьогоріч, наші журналісти підрахували. Святкова паска, молочні продукти, крашенки, шинка, сіль та хрін – це традиційні продукти, які зазвичай українці кладуть до великоднього кошика. Оскільки він обійдеться цьогоріч, гайда перевіримо. А допоможе нам в цьому пані Олена – досвідчена господиня. Перед Великоднем жінка тримає піст, тому святковий кошик, зізнається, збирає по-справжньому багатий. І рецептори, вони за час посту не відчувають отих смаків, тому на контрасті, коли разом ти куштуєш пасочку, крашанку, сальце і огірочок з редискою, цей взрив, сполох смаків в роті – це щось казкове. Продукти Олена Володимирівна купує на ринку, бо більшість з них домашні та ще й сторгуватися можна. Наш рейд розпочинаємо з м'ясного відділу та шукаємо ідеальне святкове сало. Ложечкою м'язка хочеться. У нього оця розовинка на зрізі повинна бути розовинка. Оце значить, воно свіже. Воно таке пругке, м'яке повинно бути. У середньому за кілограм сала на ринку просять 200-250 гривень, а от домашня ковбаска обійдеться у 130 за кільце. Перед Великоднем, зізнаються продавці, попит шалений. Ціни, аби приходили люди, все нормально. Якщо людина бере кіло, два, звісно, вступає. Скільки треба, сідай, йдемо на поступки. А от домашні яйця на прилавках можна знайти по 70 гривень за десяток. Пані Олені віддають трохи дешевше. Такі чистесенькі, такі красиві. Скільки виберемо? А скільки ж коштувати буде? Вам десяток? Тільки десяточок, так. 65. У молочному відділі нас цікавить бринза. За кілограм просять 250 гривень. А от домашній сир найбільшої жирності віддають за 140. Добре. Він не пахне кислим. Це значить, він свіжий. Головним продуктом у кошику, звісно, залишається паска. Її у родині Олени Володимирівни готують за перевіреним роками рецептом. Закручується з вечора, міститься до п'ятої ранку, читається молитва над тістом, кладуться всі смаколики, і ізюм, і ванілька. І тільки на сході сонця починаємо випікати. Один такий заміс обійдеться цьогоріч аж у 500 гривень. На виході отримуємо 5 пасок з вартістю 100 гривень за кожну. Також додатково господиня купує свіжі овочі та червоне вино. За весь кошик виходить трохи більше 1300 гривень. Це навіть з тим, що продавці погодилися, трішечки вступили в ціні. Це дорожче за минулий рік. Я гадаю, відсотків на
20-30. Для порівняння, вже традиційний кошик ми самостійно зібрали у супермаркеті. Поклали одну паску, яйця, ковбасу, шинку, сало, вершкове масло, м'який і твердий сири, хрін та сіль. Усього витратили 967 гривень, і це з урахуванням покупної паски. Якщо ж її випікати вдома або десь замовляти, сума збільшиться ще як мінімум на 200 гривень. Загалом середня ціна великоднього кошику, за підрахунками експертів, цьогоріч становитиме 1209 гривень. Це майже на 25% більше, ніж торік, бо здорожчали усі продукти. Середня ціна збільшилась десь на 37-40%. І нічого не могло залишитися на попередніх цінах, тому що здорожчали паливо, здорожчали енергоресурси, здорожчала логістика. Якщо ж у кошик докласти ще великодніх продуктів, наприклад, овочів, фруктів або напоїв, доведеться заплатити до 1500 гривень, наголошують експерти. Софія Куценко, Сергій Гончар, Олег Одринський. Новини 11 каналу. Його називають українським Пікассо, а картини вражають навіть Папу Римського. У Дніпрі відкрилася виставка Макса Бровченка. 11-річний хлопець родом із Бердянська. У нього аутизм. Зображує далекий космос та війну в Україні. Це допомагає впоратись з хвилюваннями, а заразом заробляти гроші для захисників. На виставці Макса побувала і наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Цю картину я намалював, коли хворів коронавірусом. І під час температури мені наснився сон. Як на мене летить величезний астероїд, і ось-ось мене розчавить. Але лазетери мене рятували. Астероїд і лазетерій та осінь на планеті А. 11-річний Макс Бровченко показує свої картини та називає себе «Космомакс». Хлопчик з аутизмом родом із Бердянська. Кожна його робота – своєрідна подорож у власний таємничий всесвіт. Тому що жителі планети А ніколи не воювали, а витрачали свій час на створення технологій. Вони розмовляли телепатично, тому що розмовляння в голос – це було дуже енергозатратно. Показати роботи юного митця вирішили на базі Дніпровського планетарію. В експозиції 30 картин про далекий космос. Подивитися на галактичне життя прийшли чимало відвідувачів. Я побачила справжні витвори мистецтва, які настільки обережно, настільки з любов'ю і так художньо всі оформлені, що я просто вражена. Він створив свій такий дуже цікавий всесвіт. Тобто, як ось ми знаємо, у нас є всесвіт там Марвел, DC, інші якісь фільми, і у нього є також свій всесвіт, свої історії, в яких він показує свої емоції. Макса Бровченко називають українським Пікассо. Він почав малювати 3 роки тому під час карантину. У його колекції близько сотні робіт, виконаних олією та акрилом. До Великої війни він зображував космос, адже захоплюється астрономією. Нині ж тематика зовсім не дитяча. На полотнах 11-річного хлопця – війна, перемога та любов до України. Окупація рідного міста стала для Максима сильним шоком. І була така ситуація, коли ми зустрілися з расистами, і Макс відверто спитав: «Дяді, коли ви вже здохнете?» Тому я зрозуміла, що нам потрібно виїжджати. Зараз родина живе у Запоріжжі. Макс проводить арт-терапії для дітей-переселенців. Та на власному прикладі показує, що з аутизмом можна повноцінно жити. З перших секунд нашого спілкування я зрозуміла, що цей хлопець, він дуже потужний. Коли збираються діти-переселенці, він їх навчає малювати галактики, то навіть дорослі зачаровані, як з легкістю він все це проводить. Його роботи показують по всьому світу. Одна з картин Космомакса навіть потрапила до рук Папи Римського. Коли у Львові проводилася в театрі виставка Макса, і нам сповістили, що понтифік хоче цю картину, і ми передали цю картину Папі Римському.
Хлопець мріє повернутися до українського Бердянська. Ділиться, коли виросте, хоче стати астрофізиком. У рідному місті зробити обсерваторію. Та найголовніше зараз – наша перемога. Тож Максим продає свої картини, а виручені гроші віддає ЗСУ та дітям з аутизмом. Я хочу показати цивілізованому світу, що відбувається в нашій країні. Побачити роботи юного митця можна до 1 травня у планетаріум «Ноосфер». Поліна Паламарчук, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу. І наостанок про погоду. У Дніпрі настає сезон дощів. В день синоптики прогнозують плюс 11 градусів. Вночі 8 з позначкою плюс. Атмосферний тиск становитиме 756 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Більше читайте на нашому сайті, на сторінці у Фейсбук та у Телеграм-каналі. Також залишайтесь з нами. Далі в ефірі 11 каналу дайджест новин з Нікопольщини. Бережіть себе і до зустрічі!